Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У нас ранок. Знову чудовий, сонячний. Хоча сьогодні обіцяють дощ. Дуже тепло, пташки співають. Рудик мене зустрічає. Рудику, іди. Іди вітатись. Рудику. Іди. Іди вітатися. Рудий бандит, іди. Добрий ранок. Добрий ранок. Ох, так от. Ох, ти ж. На дворі козакуєш. Рудька. Отакий красунчик. Ох, ти ж. Так, пішли годувати твою подругу і решту наших птахів, кроликів. Ляля, як завжди, дає концерти нещасної собаки. Так, так, так. Лялю, іди до нас, я тебе почухаю. Іди. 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 Треба товаришувати з Рудиком. Он дивися, Рудик який. Ну ви бандюгани малі. Отак, отак, отак. Там хтось писав, що вона хоче ласки і уваги. Ні, друзі, вона хоче їсти. Їй уваги і ласки дуже багато ми приділяємо. Я ж, звичайно, всього не показую, але хто б тут з батьків моїх не приходив, чи я, всі щось приносять їй смачненьке, всі її чухають, сусіди, так що це, я знаю, що їй хочеться. Їсти, Ляль, їсти, їсти, їсти. Рудик чекає, а ти актриса. Ти мені телефон не з'їш. Лялю. Отак. Бачиш, Рудик же чекає. Нещастя ти, нещастя. Все, даю. Так, друзі, зараз перевіримо, чи є тут яйце. Так, ніхто. А ось і є одне. Так, більше нема. Більше немає. Ну, уже зараз дуже рано сонце встає, тому отак збираю сюди вчорашні і сьогоднішні вже одне. Так, іду годувати кроликів, поки їхня макуха тут замучиться. Так, от моя банда. Чекаєте мене? Бандити такі. Ох, уже ж. Ось вони. Вічно голодні. Зараз годую. Недавно прибирав. Бачу, потрібно, напевно, чи сьогодні, чи завтра ще прибрати. Двічі на тиждень, виходить, в них прибирати. Так. Малуваті клітки, як на мене, от тому. Ну, їх багато, 10 пар вух, тому доводиться прибирати часто, але нічого страшного. Зараз. Зараз міняю водичку всім. Так, водичку поміняв. От вони всі виглядають. Всі голодні. Даю. Даю, даю, даю зерно. Лушпайки. На. На. Так, не буду поки що так закривати. Ще бурячок. Муха. На, муха не випаде. Їж. Їж. Так. І малечі в корито даю ось їхні. Трішки вже більше їм даю. Нехай їдять, мені не шкода. Нате, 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 обережно. Отак, так. Ніхто там не придавився, ні. Ось так. Так, зараз даю бурячок ще. На. Потрібно буде сходити, десь трішки травички ще нарвати. От. На, муха. На бурячок. На бурячок. Отак. Отак, бурячок вони люблять. Муха, як завжди, кудись тікає. Ти не випригни, бо я тебе потім не піймаю. Такий кролик. Кролик такий красень. Ну, навіщо ти викинув буряк? На. До речі, він так пахне. Я ж кажу, це мої перші кролики, я, ну, запах кролів я знаю, але отак от якось я не знав, що
криль самець пахне статево зрілий по-іншому. Можливо, він так кролицю приманює, ну не знаю. Ну, поки що щось я не знаю, думаю на рахунок того, чи ще раз пускати кролицю влітку. Ну, щоб влітку були кроленята, не знаю. Подивимося, що буде з цими. От якось так все воно, не знаю, ще думаю. От вони. Так, далі. Кроленята. Даю бурячок, бо забуду. На ти. Хочеш бурячок? Отуди вам. Отак. Отак. Каже, який бурячок, як у нас є зерно. Ох, ви ж. Це вже їм без двох днів 2 місяці. От такі гарненькі. Ось такі, дивіться, які вже. Так, далі. Так, дав от їм сіна. До речі, останні сіна. До неділі не дотягли. Нічого страшного, у мене є сіно. Власне, воно трішки гіршої якості, але не пріли. От я взимку давав, вони їли, тому зараз, сьогодні у нас четвер, базар у нас в неділю. От. Це я до чого, я сіно купую на базарі, у нас базар лише один раз в неділю, і кроленята ростуть швидко, і на 2 неділі мені цього тюка не вистачило. Нічого страшного, є зерно, є буряк, з голоду ніхто не помре. От, до речі, даю от таку вербу їм ще. Подивіться, вже от листочки пішли. Дуже полюбляють вербу. От, тому я думаю, що якось до неділі дотягнемо. Дайте вам. Отак. До речі, друзі, на рахунок гілочок, там мені хтось писав, що ну, гарно, що побачили моє відео, не знали, що кролики гарно так їдять вербу. От, друзі, це мої перші кролики, я також, як то кажуть, вчуся. Я дивився інформацію і на рахунок гілочок я знайшов таку інформацію, що гілочки можна давати будь-які, окрім кісточкових. От чомусь не можна. Ну, тобто вишні, абрикоси, сливи, такого давати не можна. От, ну, хвою в літній, там, весняний період також не можна давати. А отак от грушу, яблуню, вербу. От, ну, у мене тут багато різних дерев росте, то я пропонував їм різні гілочки, найбільше їм подобається оця верба і зараз клинок. От, можливо, тому що, ну, вже сік почав, як сказати, там рухатися. От, а взимку не їли вони цей клинок, а вербу от їли і взимку, і тим більше зараз, коли вже листочки в них на вербі з'являються. От, от бачите як? Ну, я вже казав, десь я бачив інформацію, що в вербі є антибіотики природні, тому це ще й корисно. Ну, для кроликів взагалі така їжа корисна, тому що, як ви знаєте, зуби в них ростуть постійно, їм потрібно їх сточувати, от. Ну, це вже нюанси. Так, даю дорослим. На. Кролик також любить таке. Та й кролиця любить. Чого не любити? Да? Муха. Давай, відволікись. Відволічись від зерна, на. На, не балуйся. Отак от. Ух ти така. Відновилася від кроленят. Ще раз пускати, чи що робити з тобою, не знаю я. Ну, ще подумаємо, побачимо. Ці вже от чекають. Ану, летіть. Ух, уже ж голодаючі. Таких ще не було голодаючих курей. Так, годую. Отак от, всі нагодовані. Петько не втовпиться? Ні, не втопишся. Отак от. Їжте. Вони б, звичайно, зараз би побігли гуляти, пастися, гребтися, але, ну, на жаль, я так не можу зранку випустити. Я б дуже б хотів. От. Але, ну, по-перше, тут у нас зовсім рядом городи людські. От. Тому, зрозуміло, зараз там нема нічого, але якщо вони звикнуть, то потім за ними бігати. От, клопот мені не потрібний. Це по-перше. А по-друге, все може бути. Тут і є бродячі собаки, хоча, якщо чесно,
собак я не так боюся, як, скажімо, двоногих. От у мене була історія, я вже розповідав колись. Дорослі селезень і три мускусні качки, отак от, скажімо, серед білого дня пішли в невідомому напрямку. Ну, тобто вкрали. Це я так зараз ходжу навколо. Вкрали. Я пішов гуляти з собакою в обід. Чудова була погода, восени випустив. Вони ніколи далеко не ходили. Прийшов, а їх уже нема. Тому кури пасуться під наглядом. От. Так. Ух, ви ж. От Рудик поснідав і на сонечку гріється. Оце й вся його робота цілий день. Да, Рудику? Каже, мишей нема. Навіщо мені їх ловити, якщо ти приносиш? Ну, вкуси Рудику. Ну, оце такий у нас у Рудика характер. Мурчить, кусається. Ну, все, давай. До зустрічі. Так, друзі, у нас обід. Прийшов собаку вигуляти, у нас пішов дощик. І вирішив поприбирати от у кроликів. Підстелив їм тирсочку. Вони от сінце їдять. Бандюгани малі. Зараз я вам ще трішки дам бурячку. На. Ну, так. І вербички ще дам. На. Ну, так. І будете в чистенькому. Зараз і муху пригощу вербою. Кролику дав. У них також почистив. Чистенько. Будеш вербу, муха? Каже, чого не бути. Ага, не втечеш. Вон кролик також там жує. Ну, ти бандітка, на, їж. Так, друзі, подивимося, що знесли сьогодні. Мені замовили 20 яєць. Так, одне було зранку. Одне. Два. Так, це вже три. І там 4. 7. Ну і 7 непогано. От, зараз заберу їх додому. Курки, дякую. Ну, бандітки ви. Так, увечері, як завжди, зерно. Сьогодні перепало їм сироватки, сусідка віддала. Ну, вони вже тирси туди нагребли. От. У нас дощик трішки покрапав і все. Ну, до речі, навіть було попередження штормове, що буде гроза з поривами вітру. Ну, поки ще немає. Сподіваюсь, ми встигнемо погуляти. Зараз вони поїдять. І я їх випущу. Їжте. Ну так. Друзі, все ж таки дощик пішов. Я от під зонтиком. Всі кури зайшли. А ще 2. А вон вони. Вам, напевно, не видно. Вон біжать з кущів. Мої кури не дуже бояться дощу, вони звикли, от, і я не боюся, що з ними щось трапиться. Ідіть уже! Вон вони. Ідіть, бо намокнете. Так, погодував кроликів. Ну, тут картинка не міняється. Кролинята їдять безкінечно. Ростуть. Молодці. Так, зерно є. Дав їм сіна. Оце от сіно те, що було моє. Я вже багато разів казав, ми косимо, заготовляємо курям, щоб у гнізда було, щоб підкидати. Та й так вони їдять. Просто косимо біля городу, там або тут. Ну, і щоб його не викидати просто. Ми його збирали завжди у мішки. От. І оце таке було. Воно просто, як сохло, було дощем помочене. От. Дорослим вистачить ще цього зранку. От. А малечий дав. Ну, подивлюся. Нічого. Дотягнемо до неділі якось.
ви носи. Я дам ще їм вербички. От. Дощ пішов, звичайно, ніякої зеленої травички рвати я не буду. Да? Ох, ви ж, ну такі ви. Муха вечеряє бурячком. Да, муха? Кролику також дав. Так от. От таке от, о, вже комарики літають. Таке от невеличке господарство моє. До речі, я так колись думав, чи хотів би я... Ну, в мене просто, як ви знаєте, немає можливості, це ж гаражі. От якби була, наприклад, власна хата, там сарай, чи хотів би я мати таке велике господарство. Ну, я все ж таки думаю, що ні. Тому що, ну, по-перше, це дуже важкий труд. От. А по-друге, ну, я тримаю господарство так для душі, от, для власної сім'ї, скажімо так. Тому мені подобається, щоб було так, як я хочу все, щоб було настільки чисто, наскільки я можу. От я розумію, що коли велике господарство, неможливо все тримати в чистоті. От. Ну, це такі мої, як то кажуть, бзики, да, муха? Звичайно, я б, можливо, трішки хотів би якихось качок завести там. Ну, я маю на увазі, щоб вони лупили каченя. Тобто не просто на м'ясо. Звичайно, на м'ясо я збираюся в цьому році брати якихось качок, півників. От, муха вербичку дістала. От. Але так, щоб прям велике-велике господарство, ні, я не хочу. По-перше, я не хочу, щоб мені хтось допомагав. От, я хочу сам контролювати своїх тварин і птахів. Тому, ну от, в цьому є якась, можна сказати, магія такого маленького господарства. Так. І для душі, і, звичайно, для сім'ї якісь продукти. Тому, ну, це, друзі мої, такі роздуми. Звичайно, я розумію, що це життя, кожен там тримає господарство так, як йому хочеться. Якщо це бізнес, то це чудово. От. Ну, в мене поки ще так. Можливо, я ж кажу, можливо, якби були умови інші, можливо, звичайно, я щось би пробував, ну, але якось так. Ну, муха, не видно тебе. Ну, піду тоді покажу твоїх дітей. Ось вони. Вже не такі вони, до речі, милі, як були. Ну, але все рівно дуже приємно за ними спостерігати. Отак от у нас там бризкає дощ, а я тут в загороді погодую кроликів і трішки ще за ними понаблюдаю. Да? Ну, ви ж такі бандити. Таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую усім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!